Сказали автобус дати, поліція до мене приходила, дали автобус, чому не запакували, не відвезли? Мер Івано-Франківська Руслан Марцінків потрапив у гучний скандал через доручення вивезти ромів з міста на Закарпаття. Тих, хто відмовляється їхати, міський голова порекомендував поліції пакувати в автобус. На заяву мера відреагувало посольство США в Україні. У своєму твіттері дипломати заявили, що це дискримінація ромів. Ми глибоко стурбовані повідомленням про дискримінацію та утиски ромів з боку міського голови Івано-Франківська. Ми закликаємо українських посадовців виступити проти нетерпимості та забезпечити захист прав людини. На заяву Руслана Марцінківа відреагував і міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Він повідомив, що на очільника Івано-Франківська відкрили кримінальну справу. За фактом заклику до примусового переміщення людей в Івано-Франківську Нацполіція розпочала кримінальне провадження за статтею 161 Кримінального кодексу України. Позиція міського голови неприпустима. Національна поліція – не каральна машина, пане голово. Україна – не совок. Франківськ – не князівство. Роми постійно відчувають дискримінацію в Україні. Однак чути такі слова від керівника міста дуже прикро, каже представник ромської громади Іван Балох. Це слова пакувати, це просто... Я не можу собі уявити, як людина, яка має таку власть, мер міста, він може таке сказати публічно. Що пакувати людей, пакують м'ясо, продукти, отакої, а не людей пакувати. І що вважає нашу націю за якийсь взагалі послідній народ? Просто це дуже прикро і дуже серце болить за такої, що чути і постійно чуєш ці дискримінації проти нашої національності. Натомість очільник Івано-Франківська пояснює, дискримінації ромів не було. Крім того, саме міська поліція звернулась до нього з проханням надати транспорт ромам, які хотіли повернутися додому. Однак близько 20 осіб залишились у місті. Був наданий певний транспорт і, скажімо, організовувався. Так я зрозумів, що не всі особи, які порушили карантин ромської національності, не всі поїхали додому. Руслан Марцінків каже, у своїх висловлюваннях піддався емоціям, тому що йшлося про безпеку мешканців Івано-Франківська. 20 осіб, вони грубо порушували, тобто мешкали в привокзальному сквері, приставали до людей біля великих супермаркетів, не дотримались соціальної відстані, були без масок, тобто вже, я не знаю, що ще треба було порушити. І я десь думав, що можна було в бус все-таки більше людей запакувати. Тобто, що люди добровільно більше поїдуть у бусі. Чому так якби відбулося? Це питання до правоохоронних органів. Вже 28 квітня о 10-й годині на міського голову Івано-Франківська чекає допит у поліції. Юлія Торконяк, Денис Довган, телерадіокомпанія «Раї».